кошти на капремонти лікарень, реконструкцію доріг та стадіонів, будівництво музею історії Петриківського розпису. Ці рішення ухвалили на 7-й сесії Дніпропетровської облради. Загалом депутати розглянули майже 30 питань. На голосування витратили більш ніж годину. Подробиці далі у сюжеті. Плюс 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Настільки цьогоріч поповнився обласний бюджет. Майже на 700 мільйонів збільшився і бюджет розвитку. За ці кошти в області капітально ремонтуватимуть дороги, школи, дитсадки, реконструюватимуть спортивну інфраструктуру. Зокрема, 65 мільйонів гривень спрямували на модернізацію медзакладів та по мільйону на встановлення безкоштовних імплантів атовцям та доплати медпрацівникам за роботу у несприятливих умовах. Виділили також на сесії 75 мільйонів на розбудову спортивної інфраструктури, на проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських та неолімпійських видів спорту, а також на виплату щорічних стипендій видатним спортсменам області та їх тренерам. Ці пропозиції на сесію надала постійна комісія обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту, яку очолює Михайло Кошляк. Голосування йшло спокійно, поки не дісталося питання управління комунальним майном. Депутати проголосували за передачу художнього музею та двох таборів з балансу області на баланс Дніпра. Перед тим, як передавати, Колосича, дуже прошу надати відповідні доручення, можливо, навіть з залученням правоохоронних органів, і ретельно перевірити наявність збереження всіх художніх музейних цінностей. Деякі депутати пропонували зняти питання з порядку денного, проте не вистачило голосів. На жаль, сьогодні відбулася така прикра подія, що ми почали передавати майно, яким повинна була би користуватись громада Дніпропетровської області. У нас є, на жаль, прикрий такий досвід. Це і шаховий клуб в місті Дніпро, це і будівля філармонії, це і стомат-поліклініки, які ми 3 роки тому передавали в місто Дніпро. Все це сьогодні закривається, все це в занепаді. КПСІЧ, на якому знаходиться один з таборів, на сьогоднішній день має борг тільки перед по заробітній платі майже 2 мільйони гривень. Ці табори не використовуються, знаходяться в занедбаному становищі. Тому прийнято рішення про ліквідацію цієї компанії. Також на сесії сказали так будівництву комплексу музею історії Петриківського розпису та народних ремесел у Петриківці. На це у бюджеті області заклали 5 мільйонів. Загалом на черговій сесії депутати розглянули майже 30 питань. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».